мій чоловік Зіновій, дочка моя Діана, мій син Денис, а я Надія. Ми одна сім'я. У нас у школі діє програма адаптації дітей до ЛГБТ-спільноти. Інтересна пропозиція геям за гроші продати. Сумасшедше. Дослухай, батько у гріші собі пиво п'є і в гаражі своєму задрипаному. Ти бачила, які артистки, як а ти? І хочу зробити вас не тільки нормальними людьми без бидло своєї убогості, а й розчитатися з усіма нашими боргами. Давай попробуй. А ти уверений? Ну, поки що уверений. Я Василь Заєць від програми «Уроки толерантності». А тепер трохи зігніть ноги в колінах. А гомосексуал де? Якщо вам комфортно, можемо перейти на ти. Я, до речі, давно мріяла про щось нове і незвичне. Доця, дай, пожалуйста, щось від голови. Вибачте, я звик спати без трусів. Я знаю, що? Що? Що, що? Що я їсть під***скерував тут нами? Да, мама, він гей. А він мені подобається. Що? Захоже, а він голий маце її. Голубий молодець. Можеш мені ці слова в конспект написати? Що це робить? Щось не то. Це гарно, це вдалося. Це вдалося все на тобі, як ти розумієш? Я взагалі хоч що-небудь, розумієш? Мені подобається безпосередність вашої родини. Вже є люди, які роблять це кожен день. Я хотів би теж.